Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Дніпро Арт Стейдж Фест, який відбувається у Дніпрі. Попереду проведення музичного і театрального майданчиків. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка будинку архітекторів, організаторка Дніпро Арт Стейдж Яна Захарова Куницька. Вітаю. Музикант, поет, куратор літературного та музичного майданчику Дніпро Арт Стейдж Сергій Лукашов, режисер та куратор творчих проєктів Ілля Кухаренко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Яно, що це відбувається наразі у Дніпрі? Що це за феєрія творча і що за фестиваль? Як прийшли до такої ідеї цієї організації? Ну, насправді, саме у такому форматі. У нас в Дніпрі, насправді, дуже багато заходів, дуже багато фестивалів, але у такому форматі саме мультидисциплінарний локальний фест, який знаходиться на одному майданчику, ну, мабуть, вперше. От. І була така історія і бажання поєднати між собою різні напрямки мистецтва, причому поєднати їх в одному просторі, можливо, познайомити одне з одним, і нарешті познайомити і всередині самих напрямків людей, тому що творчі люди є така штука, вони створюють мистецтво, вони мають свою аудиторію, але виходячи з того, що їх заходи і події дуже часто просто співпадають у часі, у них рідко буває можливість перетинатися. А тут хотілося створити таке ком'юніті, причому різноманітне, тому що цей фест, він поєднує і поетів, і музикантів, і театралів, і людей, що створюють візуальне мистецтво. Я не називаю це художниками, тому що це реально люди, що створюють візуальне мистецтво. Воно є різним, тому що у нас є арт-сквот, і окрім людей, що створюють, умовно кажучи, інсталяції, ну, такими, як ми їх звикли бачити, матеріальні, у нас там є навіть один митець, той, що створює діджитал. Він працює зі звуком. Я маю надію, все вийде, і на відкритті виставки «Артсквоту» 30 квітня всі це зможуть побачити і почути. Ось так, тобто Дніпро Арт Стейдж Фест складається з кількох так, етапів. Це поезія, це музика, це театрали і «Артсквот». «Артсквот», це так, митці. Для митців, що створюють візуальне мистецтво. І насправді є ще одна історія, п'ята, вона там теж є. Просто вона не зовсім публічна, тому що це воркшоп, який розрахований на молодих архітекторів і дизайнерів. І у рамках, ми його вчора запустили. Нарешті. Він закінчиться трошки пізніше. Захист проєктів відбудеться 3 травня. От. І це воркшоп про той простір, у якому ми зараз знаходимося. Тому що цей простір існує дуже давно. Артстейдж як організація там з'явився от тільки з середини березня. От. І цей простір, він потребує оновлення. Але перед тим, як просто зробити там ремонт або щось, ну, по-перше, на це ще треба гроші і час, ми у складні часи живемо. Але для цього треба спочатку розуміти, як це може бути, які можуть бути варіанти, і побачити це очима людей, які не тільки створюють мистецтво, а які є його глядачами. Ну, тобто дизайнери, архітектори. І ми розраховуємо, що ми побачимо якісь дуже цікаві варіанти. З нетерпінням чекаємо, заінтригували дійсно. Пані Яно, от хто виступає організаторами, кураторами цих етапів артфесту? Ну, дивіться, якщо ми кажемо про організаторів, то, по-перше, треба сказати, що це захід, який курується, ну, глобально. Це захід міста, безпосередньо департаменту гуманітарної політики і управління культури, що логічно. От, організатор – це комунальне підприємство «Дніпро Арт Стейдж». От, і далі вже люди починаються. Да? Тобто я є, ну, якби директором фестивалю, тобто людиною, яка допомогла на початковому етапі створити його концепцію загальну. У нас дуже класні куратори у наших майданчиків і напрямків. Ви тут бачите сьогодні пана Сергія, от у нього дуже великий досвід взагалі поетичних і музичних заходів як таких. От він у нас є куратором поетичної сцени і музичної сцени. От
Пан Ілля теж має дуже великий досвід. Саме, ну, він, по-перше, за освітою режисер, причому театральний режисер. От, і він курує напрямок саме театральний. Там теж дуже великий такий шматок роботи, тому що невеличкий майданчик. Там немає змоги зробити повномасштабні вистави. Мова йде про камерні вистави, про експериментальні, але тим не менш у нас є учасники. І знаєте, що цікаво? І це стосується, в принципі, всіх майданчиків. У нас учасники намалювалися не тільки дніпровські. Ось так, отак, об'єднали Дніпро, так, творчих людей. Тому що у нас фестиваль локальний, але з'явилися люди, які до нас долучилися. От, наприклад, у поетичній сцені був у нас поет з Хмельницького. У нас переможеця першого дня дівчинка зі Львова. Ну, вона якби дніпровська, вона колись мешкала у Дніпрі, але вона зараз мешкає у Львові. З Києва дівчина була. В театральному майданчику у нас є харків'яни. Причому дуже такий цікавий дует театральний, молодий, от прям рекомендую. Серед музикантів були заявки з інших міст, ну, так, по факту, всі дніпровські. От на сьогодні. Ну, тим не менш, цікаво. І навіть у Варцквоті у нас є одна дівчина з Запоріжжя, яка сказала, я зроблю інсталяцію от під вашу тему, і я вам її привезу і змонтую. Клас. От, тому так, якось так ми трошки вийшли за межі Дніпра. Так, об'єднав людей. Пане Сергію, от ви куратор літературного та музичного саме майданчиків. Літературний вже позаду. Розкажіть, як все пройшло, кого об'єднали, скільки учасників було, які підсумки цього? 11.04 та 14.04, якщо я ще все правильно пам'ятаю, звісно. Пройшли поети, була літературна сцена, дві дати. Учасників планувалося 10 на кожен день, але люди є люди. Деякі люди не приходять, деякі відмовляються, деякі роблять це абсолютно навмисно. І не без цього, тому що коли говорять про творчі події, зазвичай роблять акценти на якості, на тому, як все це красиво виглядає, і на тому, з якою метою воно зроблено. Але не без нюансів, які стосуються безпосередньо людяності. Так. Так, і це про учасників. Перш за все, тому що організація, тому що глядачі відіграють роль свою тут на 100%, я вважаю. Дійсно на 100%. Але учасники мають показати щось більше. І 11-го, і 14-го, вже у дві дати поетичної сцени, учасники, на моє здивування, щире здивування, дійсно показали поезію. Ми розраховуємо, ми сподіваємося, але це не завжди відбувається, але дійсно поезія, вона була справжня, не без скандалів. Не без скандалів. Про ці речі треба розповідати. Ви про зміст поезії саме гострий, чи між учасниками скандалів? Між учасниками. Угу. Тому що, як я казав... Боротьба за пекло, так було? Так, так, угу. Так. Тому що, як я казав перед відкриттям, у нас, окрім творчого потенціалу і окрім творчої мети, є ще одна мета – це подолати спільну ненависть один до одного. І це дуже важливо. Це дуже важливо для мене, як для лікаря, перш за все, а з точки зору діагностики соціуму, в принципі. А по-друге, хочеться сказати, що шлях до здоров'я нації, він лежить через здоров'я творчості. Тому ми намагаємося йти саме цим шляхом. Далі нас чекає... Музичний три майданчик. Три дні музичного майданчику, так. 19, 20 та 21. П'ятниця, субота та неділя. Перший день це будуть вокалісти, тобто люди, які співають. Що вони будуть співати, ми ще не знаємо, але не свої пісні, тому що наступного дня ми вже чекатимемо на авторських виконавців, які виконуватимуть свої композиції. У нас навіть є один інструменталіст, ящик Пандори, який
ми ще не відкрили. Родзинка цього дня. Так, ми не знаємо, що то буде, але найзапекліша боротьба буде в останній день, тому що це будуть гурти. І от з гуртами тут найскладніше, тому що треба розуміти, що це 6 гуртів в один день. Всі один одного знають, тому що це місцеві хлопці та дівчатка. От технічно це дуже складно і морально це складно, але сподіваємось на те, що це перетвориться на справжній драйв. У цьому полягає моя задача, в принципі. Ви як, от вашу місію, як ви оцінюєте? Вам це подобається? Чи які очікування взагалі від цього всього? Найголовніша моя місія у всьому цьому, насправді, це намагатися єднати людей. Це єдина основна місія моя, тому що я не зроблю їх кращими в музикальному плані, я не зроблю їх кращими в творчому плані, але є лише надія спробувати зробити нас всіх кращими як людей. Ось і все. А глядач, він вирішить, за ким є правда і за ким є перемога. Є над чим замислитись кожному глядачу українцю зараз. Дякую. Пане Ілля, саме ви театрального майданчику. Розкажіть, коли він стартує, що на ньому буде відбуватись, як це все обійшить? Дивіться, стартує він з 22 квітня і по 28 квітня. 22-го в нас ми вже маємо перший виступ. Потім в нас починаються репетиції, тому що театральне мистецтво, воно більш складне, воно не може без сцени, без світла, без професійного звуку, тому там будуть репетиції, потім 26, 27 та 28 будуть виступи. Ми маємо колективи з Дніпра, один колектив з Харкова, дуже цікавий. Також ми маємо справу в більшості з аматорами, або, наприклад, ну, може бути режисер там професійний, а вже команда, наприклад, аматорів. Є один колектив, який в якості гостя запрошений, це Дніпровський ляльковий театр. Ось це саме професійний, але я вважаю, що всі умови більш рівні, тобто всі десь приблизно, ну, як аматори виступають. Є дитячі колективи, це взагалі окрема номінація, окремий напрямок, тобто вони не будуть там змагатися з дорослими. Є багато цікавих форм, скажімо так, тому що мистецтво повинно відповідати сучасності, саме театральне, тому що те, що було вчора, йому місце в музеї, воно класне, ніхто не заперечує, але ми живемо сьогоднішнім днем, і театр – це живе мистецтво. Це цікаво в тому плані, що є такі проекти, наприклад, от, як 12 сторіс, а це мімічний, тобто це проєкт з мімами. Це цікавий також, на мій погляд, проєкт у харків'ян. Не знаю, що вони привезуть на нашу сцену, але по тому, що вони роблять в Харкові, ну, це цікаво. Стосовно театрального мистецтва, хочу ще додати, що класно взагалі те, що всі зібралися тут на майданчику, бо саме відповідає за театр. Театр – це синтетичне мистецтво, тобто це і музика, і поезія, і акторська майстерність, і ті ж художники, тому що, ну, для театру потрібна сценографія, музика, вокал, тобто це велике мистецтво, і класно, що всі можуть зійтись на одному майданчику, я його називаю місце зустрічі творчих людей, де саме режисери можуть поспілкуватися з художниками, можливо, запросити зробити замальовку, якийсь проєкт для театральної вистави. Так, спільний. Або зробити спільний проєкт з музикантами, з живою музикою, там, з інструменталістами, з поетами. Тобто це, на мій погляд, дуже класна ідея – зібрати всіх в одному місці і дати можливість творчого самовираження.
Дякую. Пані Яно, от як оцінка цих всіх творчих днів буде проходити? Як взагалі оцінюється? Ну, дивіться, у нас є дві форми оцінювання. Це пов'язано з технічною можливістю, наскільки це можливо у тій чи іншій формі. Те, що стосувалося поетичної сцени, те, що стосується музичної сцени і те, що стосується арт-сквоту, це глядацьке голосування. Але трошки незвичне глядацьке голосування, тому що у звичному глядацькому голосуванні прийшов, віддав голос за друга, ну, тобто хто привів більше друзів, так? Ми вигадали трошки іншу систему. От у нас кожен глядач отримує 3 фішки, і він має проголосувати за 3 учасників, що йому найбільше сподобалось. І він не має права всі 3 фішки кинути у скриньку одному учаснику. Навіть 2 не має права. От, може якусь віддати, якщо йому подобається тільки 2, да, але тим не менш. І це дає можливість отримати адекватний результат. От, все одно будь-яке оцінювання, навіть професійне, навіть оцінка журі, вона завжди суб'єктивна. Чесно, ну, мистецтво, воно апріорі суб'єктивне. Але це дає змогу отримати принаймні такий дуже адекватний відгук від глядачів. І це стосувалося поетичної сцени. Окреме голосування було у перший і у другий день. Переможець був і у перший, і у другий день. Виходячи з того, що в музичній сцені в нас 3 дні, і це 3 різні кваліфікації, переможець буде в кінці кожного дня. Тобто, немає ніяких питань, як це рахується. От. І буде таке саме оцінювання артсквоту, але трошки по-іншому. Тому що артсквот створюється зараз. Це формат реального часу. Відкриття виставки артсквоту відбудеться о 18 годині 30 квітня. Всіх запрошую одразу глядачів. І голосування глядацьке за кожну інсталяцію буде відбуватися протягом місяця. Люди зможуть лишати, клеїти ці фішки, їхні віддереш потім, які прийшли за те, що їм дійсно сподобалося, і буде переможець трошечки пізніше. От, що стосується безпосередньо театрального майданчику і воркшопу, це все ж таки професійне журі. Ну, на театральному майданчику просто фізично неможливо зробити глядацьке голосування, тому що там багато днів, багато колективів, неможливо одних тих самих глядачів примусити ходити на всі ці заходи. Тому там буде все ж таки професійне журі, але я думаю, що окрім професійного журі, можливо, ми зробимо ще там якийсь маленький приз глядацьких симпатій. Я вже майже вигадала, як це зробити. Ось так. Буде діло. От. Ну, а те, що стосується саме воркшопу, це історія про перетворення простору, про проєкт, будуть захисти проєктів. Це відбудеться 3 травня. В принципі, глядачі зможуть прийти послухати, кому цікаво. Але оцінювати цю історію все ж таки будуть професійні архітектори-дизайнери. Але не тільки. Там будуть представники театральної спільноти, музичної спільноти, літературної спільноти і спільноти, власне, арт. Да? Тобто митців візуального мистецтва. Чому? Тому що, в принципі, це те, що я не сказала. Предметом воркшопу є саме цей простір. Крутогірний 9, ось який так потребує оновлення. Поєднання. Да. І виходячи з того, що взагалі цей простір якраз повинен стати місцем такого творчого ком'юніті, мультидисциплінарного, то і ці проекти повинні не тільки архітектори оцінювати, а ті люди, для яких вони його створюють. Ось так, дуже творча така колаборація, ком'юніті. Бажаємо перемоги всім учасникам, які ще чекають на свої виступи попереду. Бажаємо вам гарних творчих днів, проведених разом. Дякую. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про Дніпро Art Stage Fest, який відбувається у Дніпрі попереду проведення музичного і театрального майданчиків. В гостях нашої студії були директорка будинку архітекторів, організаторка Дніпро Art Stage Яна Захарова-Коницька, музикант, поет, куратор літературного та музичного майданчику Дніпро Art Stage Сергій Лукашов, режисер та куратор творчих проєктів Ілля Кохаренко. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.